У Бердичівському медичному коледжі чергове свято – випуск студентів відділення «Лікувальна справа». Більше 100 випускників зібрала у себе театральна зала міського палацу культури. Розділити із ними свято прийшли також педагоги, батьки, друзі. Діана Рус вже визначилася із місцем роботи – працюватиме у міській лікарні. Про роки навчання у коледжі дівчина згадуватиме завжди з теплом. Я дуже рада, що поступила в цей коледж, тому що це ще одна ступінь зросла життя. Я приобрела здесь очень много друзей, которые будут сопровождать меня в дальнейшей, в моей взрослой жизни. Очень хорошо относились к нам учителя, которые нам помогали всегда в трудные минуты, которые нас никогда не оставляли. И я очень рада, что именно эту профессию я для себя выбрала, потому что именно с ней я могу даже, если я даже не пойду врачом, то я могу помочь себе. Першим випускників привітав зі святом директор коледжу Володимир Клименюк. Зі сцени він зазначив, заклад є одним із найкращих не лише в області, а в Україні. Тож цьогорічне поповнення фельдшерів повинне підтримати цей високий статус. Дозвольте щиро вас привітати з цим святом, побажати вам міцного здоров'я, витримки, терпіння, гарної долі і гарного працевлаштування. Ну і, звичайно, поряд з вами всі ці роки йшли ваші батьки, які за вас турбувались, хвилювались, переживали. Я думаю, і на майбутнє з такою ж турботою вони будуть за вас переживати. Тому дозвольте привітати ваші шановні батьки з цим святом. Щастя, здоров'я, витримки на майбутні роки. Ви пройшли той обраний шлях, самостійно обраний шлях. І від сьогоднішнього дня ви вже несете почесне звання не студента, уже і не випускника, а медичного працівника. Ви є представниками найгуманнішої, найпотрібнішої професії на землі. Тож прийміть від імені міського голови Василя Костянтиновича Мазура, від виконавчого комітету Бердичівської міської ради найщиріші побажання здоров'я, успіхів у ваших справах. Ольга Федорець, випускниця коледжу, приїхала навчатися до Бердичева з Вінницької області. Дівчина отримала направлення до Ружина, де й працюватиме. Не віриться, що так швидко завершились ці 2,5 роки. Було дуже цікаво навчатися і найбільше запам'яталася практична частина, коли ми бригадами були поділені і ходили на практики, коли ми ходили, виконували маніпуляції, ходили до пацієнтів, працювали у відділеннях. Також, коли ми практику відбували в лікарнях, також було дуже цікаво. Оці такі моменти, вони найяскравіші. Також привітали новоспечених фельдшерів головний лікар міської лікарні Лариса Бабікова та головний лікар обласного шпиталю для ветеранів війни та праці Леонід Сога. Побажали майбутнім колегам успіхів в усіх їхніх справах та починаннях. Ви зробили в своєму житті правильний вибір, обравши професію медичного працівника, яка потребує не тільки знань, але й теплоти душі і любові в серці. І дай Бог, щоб з роками ви не змогли загубити ці гарні якості. Я дуже хочу, щоб ті зерна доброти і людяності, які закладені в вашому найкращому навчальному закладі, проросли, а ми отримали гарні плоди, які з задоволенням приймемо в наш колектив міської лікарні. Серед чисельної кількості випускників 8 чоловік отримали дипломи з відзнакою, 9 найактивніших нагородили грамотами та грошовими преміями. Не забули молоді спеціалісти про своїх кураторів, їх запросили на сцену та подарували солодкі подарунки. Після урочистостей усі змогли насолодитися святковим концертом, що підготували студенти та випускники коледжу.